З професійним святом українських військових привітали перші особи держави. Петро Порошенко разом з дружиною вшанували загиблих українських воїнів. На території Міністерства оборони вони поклали квіти до пам'ятного дзвону та стели, в яку вмонтовані осколки ворожих снарядів. Після цього голова держави вирушив вітати захисників на військовий полігон на Житомирщину. З цього військового аеродрому зараз еліта нашого війська. Підрозділи десантно-штурмових військ будуть переміщені на важливі в оборонному значенні напрямки і райони відповідно до затверджених планів. Як завжди, ви, десантники, відряджаєтесь туди, де найбільш важко, де є потреба вирішувати найбільш складні завдання, де без воїнів десантно-штурмових військ ніяк. Я тут, щоби вкотре подякувати вам за самовіддане ратне служіння вітчизні. Силою та волею, хоробрістю та мужністю, відданістю України аж до самопожертви позначений ваш бойовий шлях упродовж 4 з надлишком років російської агресії проти нашої держави. Українська армія довела, що вона є і буде надійним фундаментом нашої незалежності, що вона готова адекватно та швидко, ефективно відповісти на будь-який виклик, відвести будь-яку загрозу.